Масове отруєння у Черкасах. Мешканцям однієї із багатоповерхівок міста раптово стало зле. Семеро людей опинилися у лікарні. Що могло спричинити недугу? Дивіться далі. До лікарні за півдня потрапили одразу семеро мешканців цієї багатоповерхівки. Серед них п'ятеро дітей і двоє дорослих. Люди звернулись по медичну допомогу після того, як керуюча компанія провела дезінфекційну обробку в підвалі їхнього будинку. Мешканці стверджують, самопочуття різко почало погіршуватись, коли з квартирної вентиляції просочився їдкий білий дим. Те, що вони наклеїли на підвалі вивіску, що ми травимо блох, я ж не в підвалі живу. І блох у мене теж не травили. Тобто воно все пішло просто через вентиляційну шахту. Отравили чимось таким токсичним, що воно через витяжку просто попер білий дим. Діти рвали, діти кашляли, була одишка. Через підозру масового отруєння рятувальники змушені були евакуювати ще 20 мешканців 9-поверхівки. У самій же керуючій компанії сумніваються, що їхні роботи спричинили таке лихо. Кажуть, не раз використовували препарати і скарг від мешканців ніколи не було. Ми використовуємо саме сучасні засоби, для шкідників і саме сучасне обладнання, яке є на ринку. А далі розслідування покаже. Я не можу бути впевнений 100% ні в чому. Я кажу, що ми використовуємо саме сучасне обладнання і самі сучасні препарати. За фактом масового отруєння людей прокуратура відкрила кримінальне провадження. Остаточну причину отруєння з'ясують слідчі. Іван Еліна, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Подробиці телеканал Інтер.